Я думаю, що кращих умов для перевірки працездатності трактора годі й придумати. Ви бачите, в які баюри заїжджає трактор, щойно виорані. Друзі, пам'ятаєте, я показував вам перший в Україні трактор Valtra S374, самий потужний, який є, і ось зараз він працює на отакій території. Тут просто жесть, яка земля, зараз дізнаємося, що він тут робить. Так, оце тут умови у вас. Умови, так, у нас такі воєнно-польові. В обробітку у нас 1000 гектар землі. В цьому году придбали трактор новий, Valtra. Для чого ми її придбали? Того, що в нас є комплекс пасівний, і під його треба було потужний трактор. І наш вибір, іменно, так би сказати, остановився на Valtra. Чого? Ціна, качество. За місяць роботи у господарстві цим трактором ми прийшли к виводу, що ми не ошибились. Дуже хороший трактор, потужний, виконує всі наші роботи, ну, економічний. І плюс, як би сказати, комфортний. Так що ми задоволені цим трактором. Саме основна робота – це його пасівний комплекс, от, 6-метровий Amazon. Ну і зараз працює з дисками. Ну, для його це невеликі, звісно, диски, але хороша скорость. І зараз ми обробляємо цілину. Він ефективно використовує ці диски на хорошій скорості, хорошо переробляє. Це поле взагалі ніколи не оралося. Воно все время, як би сказати, пустувало. Ну так вийшло, що ми його взяли в оренду і зараз його приводимо в відповідний, як би сказати, стан. Витрата палива була десь 8-8,5 літрів, навіть 9 не було. Перед цим у нас два трактора працювало в господарстві найомні. От, ну, не будемо називати їхні, як би сказати, моделі і бренди, але в їх було 9 і 10. То, в принципі, економічні. Не було пробуксовки, якщо перед цим у нас в найму робив один трактор, то там однакові колеса були, що передні, то задні, то були такі моменти пробуксовки. І це найпотужніший у вас трактор? Найпотужніший, так. Зараз під його ми зараз ще плануємо якби закупити навісне обладнання прицепне. От. Ну, це вже буде потім, як би сказати, на новий сезон. Ми сезон цей вже все завершаємо. І залишилося 2 дні для того, щоб розробити це поле і посіяти його. А з Valtra ви раніше працювали? Не працювали. Ми познайомилися з цим трактором не так давно, нам його предложили, як би сказати. І менш потужні трактора є в господарствах моїх знайомих, то вони були задоволені. Ну, це такі невеликі потужності, такі до 200 сил. Ну, то люди попрацювали, сказали, що задоволені цим трактором. Но такої потужності ні в кого не знайшлось, щоб поговорити і розпитати. Ну, вирішили саме будемо пробувати. Є у нас направлення друге. Це свиноводство
І цей трактор буде ще виконувати такі роботи, як вивоз відходів господарства, ну, жидка фракція навоза і внесення його аплікатора, бочка з аплікатором і внесення в ґрунт. Ваше господарство працює по класичній технології, з оранкою? По класичній, так. Поки по класичній. От, ну, будемо експериментувати, будемо впроваджувати вертикальний обробіток ґрунту, то під цей трактор будемо брати агрегат, який буде вже якби працювати по вертикальному обробітку. А чому плануєте переходити на вертикальний обробіток? Ну, от цей год вже показує, що у нас за цей місяць, за травень місяць у нас три невеличких опади. Треба впроваджувати всі такі механізми по збереженню вологи. Це саме головне, тому що ну, волога це основа урожая. А ґрунти у вас тут які? Ґрунти різні. От якщо ми тут дивимося, тут в принципі хороший чорнозьом, то є у нас і піски, є суглинок, і різні, абсолютно різні ґрунти. Ну, будемо проваджувати зараз, от вже в цьому року на осінь будемо проваджувати вертикальний обробіток. Плюс глибоке рихлення. А тут на даному полі проводиться оранка і одразу дисковка? Так, оранка, дисковка і посів комплексом. А що будете сіяти? Соя, досіваємо сою. Так, да, після другого проходу значно краще розробляється ґрунт. Ви раніше на якому тракторі працювали? Білорус. На Білорусі? Да. Перше враження від цього трактора? Ну, враження, хороше враження, комфортне. Різниця, звісно, велика, чувствується. Що ви робили, які роботи на ньому? Компактор тягали, диски і... Комплекс Amazon сіяли. Головне, що комфортно для тракториста зроблено. Салон шикарний, сидячка шикарна, м'ягенька. І так комфортно, вдобно для умов таких роботи польових. Як ви розібрались після МТЗ із таким складним трактором? Ну, простий трактор. Нема нічого складного, все. За пару днів привикли і все. Все на кнопочках, все понятно, все написано. Ви працюєте по скільки годин в день? По 8-12 буває. На МТЗ 12 часов, так це попробую висадити там його. А на МТЗ що робили? І орали, і сіяли, і все, що... І культиватори тягали. МТЗ сильно то вже пройшлий вік. На цьому тракторі ви працюєте із сівалкою по маркерах чи по навігації? По навігації. Навігація, чітка навігація. Маркеров нема на сівалці. З якою швидкістю десь сіяли? 12-13 кілометрів в час. Ну, потужності вистачає трактора для всіх робіт? Хватає, так. Да. Повністю хватає трактор. А як він, от ви побачили, яку особливість? Ви налаштовуєте швидкість, чи ви просто там педаллю регулюєте самі швидкість? Ні. Виставили на круїзі скорость 12-13 кілометрів. Все, почав їхати джойстика в сторону, клацнув, він сам поїхав 12 км в час. Йому треба, він скинув газ, треба, додав, він сам себе підтримує. На яких обертах він десь працює? 1700-1600 оборотів. Це почти практично постійно є обороти двигателя. Час із дисками так взагалі 1300-1400 оборотів. Так взагалі на лише. Взагалі легко. Ну це диски не до нього, швидше? Ні, це не до нього.
це 3-6 метра. Це Т-150. Т-150, він же Діндір, він їх тягав. Ну тут земля яка, важка? Так, тут болото. Це болото. Тут проходите, орите, а тут одразу дискуєте. Да. Угу. Круїз-контроль. Хороша функція. Пам'ять джойстика. Виставляєш любую секцію на джойстик, виводиш на дві кнопки. Щось. Приїхав до кінця, нажав кнопку, він сам підняв. Там, виключив, включив, що треба. Автомат включив, може виключити авторуль. Ну, так само на розворот, тільки розвернув, знову кнопочку одну нажав і все. І їздиш, віддихаєш, можна сказати. Угу. Фактично на цьому тракторі легше, ніж на МТЗ, да, трошки? Так, да, раз у 100. Повернулись би назад на МТЗ? Так, а ми ж їздимо теж. Та, в нас же, ага. У нас по 4 трактора в кожного. Ага. Зараз можеш до обіду на цьому поїздити, після обіду ще поїдеш на МТЗ щось робити. Робот хватає. Це якщо легкі якісь роботи. Да. Предприятие розвивається, так. Ага. Роботи. А в хватає. Кабіні як там? В кабіні хорошо, сидячка хороша тут. Подогрів, вентиляція, сидіння є. Ну, користуєтесь вентиляцією? Аж кондиціонер є, так на що. 20 градусів в кабіні, нормально. Освітлення взагалі шикарне тут. Кругом, як включаєш, кругом все видно. Круговий, можна сказати. Усе через монітор освітлення включається. На екрані нажимаєш, яке тобі треба. Верхні, нижні фари. І тоді у нього стається пам'ять. Нажав, раз включив, нажав кнопку. Тоді ти всі фари, що ти включав, вони всі включилися. А треба виключити все тільки через монітор. Через комп'ютер. Ну, в принципі, ви кажете, ви за два дні розібралися повністю. Да. Я взагалі ще не приїжджали наладчики, так їздив вже Т-150 їм витягувати. Ага. Ще ніхто нічого не розказував, я сів і поїхав. Ага. А Т-150 загрузився вже? Да, на раму сів повністю. Ага. Так, витягував. Ну так, ніхто нічого не розказував. Що? Руки є, голова є. Тобто інтуїтивно зрозуміли, що дає? Да, да. Не так, як у Фенді. У Фенді там трошки по... складніше. Нам приганяли на тест теж Фенд. У Фенд трошки складніше. Ну, не набагато, але складніше. Це взагалі можна самому навчитися все. А на важких роботах він не пробуксовує? Спочатку пробуксовував. Це на чому? Що робили? І з компактором пробуксовував. Було просто неправильно виставлене з заводу, висота колеса. Висота колеса міряється від осі до землі. Так. І виставляється в комп'ютер, вводиться. Тоді калібрується, а в нас було на 20 см різниця. І показувало пробуксовку до 20%. Да. Тоді вибило ж ошибку воно. Вибило ошибку, по ошибці поняли, що не відповідають колеса. Розмір неправильно введено. Ввели і все, тепер пробуксовки немає. Ні, ну, звісно, так, якщо де в болоті, так, звісно, якщо важко, так. Буксує трошки. Ні, а так натягує він хороший. Він із комплексом, як йому важко, ну він пробуксовки практично його нема, там до 5%. Так, і от вам дивіться. Оператор відсутствує. І трактор працює. Навігація встановлена. Монітор, причому так близько якось до оператора. Ну, бачите, віничок є. Все чистенько. Замили після роботи. І поїхали далі. А ну я зараз сяду на водійське. О, все. Налаштування трактора. Все чистенько, як бачите. Трактор відпрацював уже
458 годин. Майже 500 годин відпрацював. Для того, щоб цей трактор жив, його перегружати не можна. 70-80% максимально він должен в нагрузку йти. І треба підбирати іменно глибокорихлитель такий, щоб він працював іменно в цьому діапазоні. Тому що якщо 100% робити, це ми його шатаємо. Ну, це дуже важка робота. Раніше було? Нічого. Оце така цілина? І скільки років оце воно? Вообще все видно. Не оброблялось? Вообще. Це були при тому, ну, це вважалося як цая. Сінокос. Зараз цая. Селищна рада вивела їх із сінокосу в сінажаті. Тобто сінажаті були. Ага. Це зараз перевели у сільськогосподарську, оформили і роздали людям, блядь, хамуха. Паї. Да. Оце тут паї? Не паї, не паї. Давали чисто не більше 10 гектарів на одні руки. Для, тоді ж були хороші времена, всі хотіли займатися землею. І тоді виходить, це куски. Це там по цей стовбу туди, це, наприклад, все 10 гектар, тоді там 10 гектар, тоді там. Ну, то, і туди пішло-пішло. Усе, усе у цих болотистих місцях, усе проче. Фактично, оце зараз він цей год тільки бачить нормальну, реальну обробку. Ну так, да, якщо воно стояло взагалі, звісно. А що у вас за комплекс посівний? Амазон. А який? Цирус. Цирус, да, цирус. Цирус. Зможе він в таку землю посіяти? Посіє. Посіє, да? А он же посіяний рядом. А. Вот это укатаний. Це ж уже посіяли, просто не було площадей вже більше. Елементарно посіють. Угу. Дав посіють. Це просто підготовлю. Там ж диски спереді, все прочее, воно за счет этого уже ж скорость буде більша, вона ж це його. Це він ходить у два-три сліда, да, тут бороною? Ну, он, дивіться, чого. Ось він же ж пройшов, он, це після ораного він йде. Угу. Ні, я бачу, да. Ось він не два сліда, це те і ора, а слідами йде дисками розвита, розхиряча. Угу. Бо по такому ж не піде. Жах. Трохи екстремальні умови. Да. Ні, за каяк. Перший год по-другому ні. Ні, на каяк. Гарантія на трактор скільки? На цей? На цей? Ну, мабуть, 2 роки, ж так же. Рік? Рік. Або 1000 мотогодин. Да. То зараз якраз вам треба за цю 1000 вижати з нього. Все. Всі. Да. Щоб перший рік якраз показав. Ні, так а що? Аби не був цей трактор, цю землю б не брали. Чим що це? Просто. Вопрос у тим, що там, ну, ж, поняття Т-150 вже у прошлом, там, ну, то так бочку вивезти на це на поле із водою для оприскування, це 1221, цей білорус, це вже відстой то же саме. Він заявлений на шуто, але він нічого, він легкий, його мощність є одно легке, він отак, ось диски зараз би він причепив, він просто з міста їх не зрушив. Оці, да? Він отак загрібся, дай все, він легкий, і, у нього трохи можливості є, а, ну, по цьому це теж, асфальтна машина. Що касається вже не то, що там вже там це, що білоруса, що касається, так, ну, що кацапське, то вже відстої. Все воно відстої, бо на цій землі на нормальне все це. Якщо було б нормально, по всій Україні десь щось проскакувало. А то все ж, ну, це не то. Що. Це так само, як візьми їхнє там, що вони не ліпить там, і приори, хірори, і ти. Вона як була та то лада, та вона і останеться. Там якийсь там кросовер зробили на базі. Так що там. Такий кроховер. Ну,
новые белорусы, там якось название, они мановские двигателя, то есть все импортные. Корпус третий вроде бы белорус, а все импортные. А сейчас вообще ничего не надо. Що вирощуєте? Які культури? Культура пшениця, ячмінь, це що для відгонівлі нам треба, і кукуруза, і соя. Сою перший раз у цьому году сою сіємо. Ніколи не сіяв її, ну, займаємося. І класичну, і рандалоповську, і ту пробуємо. А що сою вирішили? А тому що ми її купуємо. Ми дуже, в раціон? Ну, в раціоні вона в нас 20% займає, і це якби у грошах ну, багато, великі затрати. І своя, планується своя переробка. Зразу будемо ставити екструдер, віджим, це саме сушка, ну, якби завод. Угу. По потужності будемо дивитися, якби на що вистачить грошей. Та й все. А свиноферма на скільки голів ос? Та так, в районі 4 тисячі. Ви м'ясо продаєте чи ви переробляєте на ковбаси? Ні, продаємо м'ясо. То у вас фактично ця земля, яка у вас, вона, мабуть, більша частина зерна йде на корм? Переробок. Не більша, а менша частина. Це за счет сої будемо старатися, будемо так старатись, да, щоб більша частина була в переробці. Половина точно. Що рентабельніше? Тваринництво чи рослинництво? Ну, все залежить від сезону. Якщо зараз, ну, якби м'ясо в ціні, то зараз вигідно свинина. А якщо там взяли 2 роки назад, то свинина була, ну, в плачевному, якби, состоянии, вона була збиткова. І дуже багато хазяйств якби припинило вирощувати. А учитывая то, что у нас корма свои непокупні, ну и, как бы сказать, и продажа своя, то мы, как бы сказать, сбалансували и выжили. На сегодняшний день рослинництво збиткове. 5 тысяч себестоимость пшеницы и 5 тысяч пропонують. Ну что можно заработать? Если все посеять как пшеницу, це в нуль в кращому випадку. Ну, в кращому, так дело в тому, що це ж ще треба податки заплатити, треба багато, що ще це не учтене ще. Не учтена ще амортизація транспорта у цієї 5 тисяч. А якщо амортизацію вчитати, то це збиткова вже ціна. Ось так. Ну, будемо надіятися, що трошки буде краще. А яка найвигідніша культура з тих, що ви вирощуєте? Ну, речі була кукуруза. Сейчас тоже, я думаю, что кукуруза все-таки лучше, чем пшеница. Вот. Но мы ячмень выращиваем, хотя, как бы сказать, его мало кто выращивает. Мало кто выращивает, да. Мы выращиваем, потому что в рационе он у нас. А у вас тоже? Овес нет. Нет, мы выращивали овес. В прошлом году мы посеяли овес вместо кукурузы. Угу. Ну и выгода, ну, как бы сказать, в плюсе, потому что на овес цена на кукурузу... Нормально была. Нормально. А цена меньше, да? Сейчас цена от 8 до 9 гривен по первой форме. Это хорошая цена. На одну культуру пока нема такой цены. Ну, я не имею в виду. Семечка, ну, семечка там своя там, да, заморочка. Я думаю, что там семечка сейчас в районе там... Ну, 12 копійками. Даже нема, наверное, 12, наверное, десь. Ну, в зависимости от региона, откуда логистика, и получается, что семечка вообще такая цена збиткова. Потому что она ніколи в цьому году хорошо не плюсанула. Урожайность там в районе 2 тонн, а себестоимость гектара 30 тысяч. Такі рівчаки тут у вас після оранки.
До речі, в нього ж передня вісь підресорена, так? З амортизацією. Так, так. Вітер стоїть. Все через комп'ютер регулюється висота підйому переду. Все, ви по навігації? Так. Навіть тут? На круїзі. Ага. Мабуть, якийсь інший агрегат. Побольше. Ну він тут нагрузку яку показує? Зараз 64 наразі, 64, 70 до 80. До 80%, так? Так, да, ну, обороти, бачите, які 1300. Угу. Обороти низько. А витрата палива яка? На гектар? Так. Да. Зараз з культиватором. Так, да, да. 13 літрів на час. 13 літрів в час? Так. Да. Ага. 2 гектара в час з такою скоростю. Ага. Руль потрогали. Що я? Коли руль потрогали, я не замітив, що збилося. А, навігація. Саме підлаштовується, так, коли сідаєш під вагу? Так, так. Глина прямо якась знизу. А тут вже оброблене? Це дисковане, це вчора дисковалося. А, вже ні, вчора дисковалося. Клаптиками такими? На диски не потянув Джон Дір, то вчора. Джон Дір не потянув? Оці диски? Так. Вона ж сира ж. Так. Спочала виярати. Сьогодні вже теж два рази загрузили. Джон? Yeah. Тут загруз? А витягували? Ні, а це втягу я їжджав сам. А я мастий, щоб його витягувати, цей загруз. Новий. На тій стороні. Що що? На тій стороні. А, отам? Біля дерева? Шапка. Передні противовісно закрили до. Повністю на позасів, так? Диски це привили. Це вже другий раз за сьогодні. Прилому, що другий раз клюкнув важкий. Ага. Одразу клацав, всього раз грибанувся і хвапіло я. Помічників у вас тут штук 10, мабуть, літає. Вчора було більше. Так? Вчора вообще штук 30 було. Ого. Так. Ще хорошо, двох стекол всіх есть.
Да. Не потіють? Ні, повністю ж по кругу. Ага. Стекла по кругу обдувається. До кінця ряду доходить. Що ж? До кінця ряду доходить навігація. А, одразу я ще треба. Виглиблять. Скоро. Так, все. Давайте я вискочу. Все. Гарної вам дисковки. Спасибо.